За добу лікарі швидкої в області 331 раз виїжджали на виклики, госпіталізували 87 осіб. У Тернополі за добу 151 виклик, до медзакладів доставили 45 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди звертались через розлади серця, підвищення температури, підвищення та зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ольга Скітер. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 немовлят. Четверо хлопчиків і одна дівчинка, повідомила медсестра Людмила Рикун. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила акушерка Оксана Остружинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 17 години у місті Борщів на вулицях Вовківська, 69, Заводська, Промислова та Петлюри. У селі Залісся та Збручанське Борщівського району. У селах Новики, Кинахівці, Киданці Збаразького району та на вулицях Котляревського і Миру міста Збараж. У Лановецькому районі, у селі Якимівці та у місті Ланівці на вулиці Незалежності та Зарічна. У Монастириському районі у селах Яргорів, Високе, Завадівка, у Коробці по вулиці Дворського, по вулиці Зелена та у Підгаєцькому районі у селі Сільце Заставче. Також до 17-ї години світла не буде у Чортківському районі, у селі Сосулівка та у Чорткові на вулиці Зелена. У Шумському районі, у селі Залісті. З 10-ї до 17-ї години електропостачання не буде у селі Шутроманці Заліщицького району, у селах Воробіївка, Серединці, Висипівці, Білоголове, Тростянець, Зборівського району. У Козівському районі, у селах Яструбово та Покропивна. З 9 до 16 години без світла будуть жителі сіл Пеньківці, Клебанівка, Колодіївка Підволочиського району. У Гусятинському районі, у селі Постолівка з 14 до 17.45. У селі Городниця світла не буде з 10 до 18. У селах Вигода та Вікно з 9.50 до 16.50. Також світла не буде у Хоросткові з 9 до 12. А з 10 до 16 без електропостачання будуть жителі села Богданівка Кременецького району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Декілька десятків точкових місць незаконного збору березового соку виявили у парку Загребеля у Тернополі. Спільний рейд провели державні інспектори охорони навколишнього природного середовища разом з інспекторами муніципальної інспекції Тернопільської міської ради учора увечері. Як це було у сюжеті? Я знаходжуся в парку Загребелля. Саме тут невідомі громадяни облаштували місце незаконного збору березового соку. Ми бачимо, що стовбури беріз пошкоджено, і з них під дією кореневого тиску витікає прозора рідина – березовий сік. На цьому місці ми нарахували 19 дерев, пошкоджених, доступні на припинення росту. Місцеві жителі організували собі збір березового соку, що заборонено законом. Ця територія відноситься до об'єкту природо-заповідного фонду, це є регіональний ландшафтний парк Загребелля. Він надзвичайно цінний в природоохоронному законодавстві і повинні бути посилені заходи охорони. Скоріше всього, це зробили місцеві мешканці, які проживають по ближніх вулицях. Нами буде відповідно пораховані завдані збитки. Крім того, буде наданий відповідний припис користувачу цієї території. Ця територія закріплена за відділом технальду Тернопільської міської ради. На одному з місць незаконного збору березового соку в парку Загребелля інспектори зафіксували чоловіка з пластиковою пляшкою. Назвати себе він не захотів. А часто тут стік зливають? Кожен. А ви чого сюди прийшли з пляшкою? На пляшку.
Набрати сто. Чого? Пане, та не спішіть, давайте поспілкуємося, почекайте. Шановні, підійдіть, будь ласка, сюди. Очевидно, що він йде за тим соком, але довести його вину, що саме він просверлив це дерево, практично неможливо. Він відмовляється від будь-яких, навіть відмовляється представитися, а тим більше визнати себе винним, це взагалі нереально. Біля декількох беріз у парку Загребелля учасники рейду помітили 15-літрові пластикові мішки, куди стікав сік. Треба проводити такі нічні спільні рейди. Ви бачите, що залишена посуда, ймовірно, їх виставили із вечора. Тобто і сьогодні вечір можливий такий варіант, що будуть сік забирати. Тобто по 15 літрів кульки, бачимо, листям все загорнуто, все скрито від людей. Відповідальність є адміністративна, значить, згідно статті 70 Кодексу про адмінправопорушення, несе відповідальність від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. За коментарем до відділу технагляду Тернопільської міськради, яка є користувачем території парку Загребелля, ми звернемося сьогодні. Суму завданих збитків та кількість приписів щодо незаконного збору березового соку у парку Загребелля старший держінспектор з охорони навколишнього середовища Тернопільської області Михайло Онищук пообіцяв повідомити згодом. Сьогодні по області і Тернополю синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східного напрямку від 9 до 14 метрів за секунду. Можливі пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря в день від 8 до 13 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчими днями Тернопільська область буде перебувати під впливом антициклону, який своїм центром розмістився в районі європейської території Росії. Температурні показники – 9-14 градусів тепла. 4 квітня – мінлива хмарність, без опадів, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень очікуємо 10-15 градусів тепла. Такими були новини. Файного ранку. На все добре.